Сьогодні листопад і досить гарні новини з Херсону, тобто він вже знову повернувся під наш контроль, так що слава ЗСУ. Покатіло ляже в грунт, допоможе ЗСУ! До речі, досить часто ми зустрічаємося з тим, що відновлюємо старі теплиці, реконструюємо їх, тобто незважаючи на те, що нам, як виробникам, цікавіше робити нове, але відновлення та реконструкція дозволяє, в принципі, надати друге життя, тому що могло перетворитися на брухт, на металолом, і далі працювати, і далі нести прибуток власникам, які це мають. Ось. І ось одна з досить таких конструкцій, яка була у одного з наших замовників. Він звернувся до нас з проханням відновити її. І, в принципі, була дуже цікава конструкція, яка там була. Тобто це там П-образні профілі, там ще на трасах досить багато таких трошки застарілих методів складання, виготовлення конструкцій, ось, але ми взялися, відновили, тобто допрацювали, зробили нові торці, досить функціональні фрамуги. Вони у нас відкриваються, закривають, досить легко провітрюють теплицю. Додатково бокове провітрювання, тому що якби один із моментів і один із елементів реконструкції, про які я розповідав раніше, це було безпосередньо модернізація системи провітрювання теплиці, тому що цьому часто досить мало приділяють уваги, але це питання нормального функціоналу теплиці в теплий період року, тобто вже починаючи з квітня і до жовтня, якщо у нас не буде в теплиці нормальної системи провітрювання, то теплиця може досить сильно перегріватися. Коли виходить сонечко, ми не можемо швидко теплицю охолоджувати, і теплиця одразу там підіймається досить висока температура. Тому один із досить важливих моментів, якщо ми її переробляємо, краще зробити щось більш функціональне і досконале, ніж те, що було. Тобто для чого це все ми розповідаємо? Нам взагалі цікаво, щоб український тепличний агросектор, він постійно розвивався, тобто удосконалювався, тому що у нас в Україні досить високий потенціал створення тепличної держави з одного боку, тому що є а. величезні площі, б. досить таки теплий і комфортний клімат саме для тепличних господарств, досить працьовиті населення, тобто готове працювати для того, щоб отримати результат. Ми це бачимо по нашим Збройним силам, тобто працюють на всі 100, а іноді на 120, 150, а то й 200%. Ось, тому все це дозволяє створити досить такі потужні тепличні господарства. У нас на це все є можливості в Україні. А якщо все це об'єднати з новими агропідходами для вирощування та сучасними технологіями по вирощуванню і створення мікроклімату для рослин, то ми отримуємо величезне тепличне господарство з високою рентабельністю, і ця продукція буде спокійно уходити на експорт. Тобто ми зможемо не тільки закрити внутрішній ринок, а виходити далі на зовнішній. Тому тут треба працювати, працювати, і різні підходи, різні варіанти можливі для того, щоб отримати кінцевий результат. Тобто, і один із цих підходів – це відновлення старих конструктивів, да, тобто там металолом, але якщо над ним попрацювати, і головне, його треба вдосконалювати, реконструювати до відносно сучасних підходів будівництва теплиць. Тому ось в даній теплиці, в принципі, ну, складно сказати, що тут якісь надсучасні технології, але вона зроблена так, щоб вона була більш ефективніша, ніж попередній конструктив. Тому якщо є у вас з чим працювати, працюйте, удосконалюйте і отримуйте результат. А з вами був Олександр, Екотеплиця, живуть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!